діти пізнають світ і зазвичай швидше, ніж ми собі це уявляємо. Як показати їм кращі боки того, що є навкруги? Запитаємо у Ірини Кобзєвої, завідувачки навчально-методичної лабораторії здоров'я зберігаючих технологій КЗВО Дніпровська академія неперервної освіти ДОР, експертки, сертифікованої тренерки сексуальної освіти, спікерки міжнародних конференцій та проєктів, голови громадської організації «Два береги», співавторки курсу «Повага, любов, секс», авторки курсів «Безпечні кордони дитини», «Безпека онлайн» та 120 наукових праць. Тож, пані Ірино, ось є той багаж, який вже на сьогодні зроблено. Дуже багато чого вам вдалося створити і зробити в Україні, і, мабуть, ще більше для того, щоб вас розуміли, ви робите кожного дня. Так. З приводу взагалі сексуальної освіти і того, як людина сприймає, як дитина сприймає усе, що їй дають. От що можна зробити, які висновки на сьогодні, що можна сказати, як взагалі діти бачать це все? На сьогодні, як ми знаємо, дитина народжується, да, і в неї вже саме при народженні з'являється сексуальний розвиток. І потім у дитини вже має вона декілька етапів цього розвитку. Це 0-3 рочки. Саме в цьому віці дитина вперше починає себе ідентифікувати. Хто вона – дівчинка або хто вона – хлопчик. І в неї з'являється інтерес до протилежної статі. Далі діток є такий віковий період 4-6 років, коли вона вперше дізнається, вона цікавиться, звідки ж я взялася, чи звідки ж я взявся. І саме у цьому віці батьки повинні відповідати на це питання, яке турбує дитинку. Далі 7-9 років дитину саме у цьому віці вже у них з'являється така перша закоханість. Вони такі потяг проявляють до протилежної статі так, у цьому віці. Надалі 10-12 років – це коли у дитинки підвищується такий інтерес до сексуальності дорослих. Як же воно буває? Діти у цьому віці вже починають цілуватись там у щічку і там триматись за ручки, але у деяких наших підлітків вже у цьому році 12 років буває вже і перший сексуальний дебют. А далі такий є у нас цікавий період, це період пубертату, підліткового віку, він від 13 до 15 років відбувається, коли починається статеве дозрівання, коли починається перша менструація у дівчинок, у хлопчиків відбуваються перші полюції, і у підлітків такий розвивається образ сексуальності. Да? Тобто вони більш стараються бути привабливими до іншої статі. Тобто ось такі вікова періодизація, як то можна сказати. Ми всі ж ці всі періоди проходимо в своєму житті. Звичайно, що для кожної людини вони важливі, але тут постає питання, як правильно донести інформацію дитині, щоб в неї не виникало потім бажання, там, наприклад, себе вже інакше ідентифікувати, так, щоб вона розвивалася правильно в тому напрямку, щоб не було там егоїзму, щоб ставлення до інших було з повагою і так далі. Тобто є дуже багато моментів, на які потрібно звертати увагу. І якщо сталося щось не так, то як ви вважаєте, це вина батьків? Ну, в першу чергу. Чи це просто дитина їх не слухає взагалі? І батьки не будуть авторитетом ні в якому разі? Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що немає такого поняття норма. Да? Кожна людина – це особистість. Да? І, на перше, за все дитині цю інформацію повинні надавати кваліфіковані фахівці. Ну, я вважаю, що зараз вже в нас такі є в Україні, це тренери сексуальної освіти, да? Не завжди наші батьки освічені у цих питаннях, да? І тому саме фахівець, який має певні знання у цьому напрямку, повинен доносити до дитини саме ту інформацію, яка відповідає її віку. Тобто не перевантажувати, якщо це маленька дитина, то їй
одна інформація повинна доноситись. Якщо це підліток, то у саме підлітковому віці вже дитина повинна знати, що таке стосунки, що таке фізіологія, що таке сексуальні репродуктивні права, що таке культура згоди, коли це вік згоди. Як ми знаємо, в Україні це вік згоди 16 років. Обов'язково. А якщо в них, там, пані Ірино, я перепрошую, але ж насправді діти, вони можуть дізнаватися, то вже ви те, що сказали, той вік, то вже може бути запізно. Запізно, поки фахівець їм почне розповідати, вони вже давно вже все це пройшли і скажуть, ну, нам ця інформація вже не потрібна, бо ми вже дісталися самі до неї. Ось, ви знаєте, коли ми саме працюємо з підлітками, да, і ми приходимо, і вони кажуть, да, ми все це знаємо. А коли ми починаємо розповідати, проводити заняття, то вони біжать на ці заняття і кажуть, а нам це цікаво. Тобто вони мають інформацію, яку беруть вони з інтернету, а там ця інформація не завжди правдива. Да? Ну, і не, може бути некоректною. Не, вона, да, вона некоректна. Тому я чому кажу, що саме фахівець, він дає цю інформацію коректну, професійну інформацію, і ніколи не пізно. І навіть у 15 років, да, вони потім сидять і кажуть, да, а у нас ми зовсім по-іншому це трактували. Да, і да, ми знаємо, що наші діти дивляться вже порно в 6-7 років. Ось недавно я була в одному з закладів освіти, і коли я запитала, коли ви подивилися уперше порнофільми, да, а діти кажуть, 6-7 років. Тобто, да, якщо раніше це було десь там 10-12 років, то ще, зараз це 6-7 років. Тоді виходить, що той фахівець, про якого ви казали, він повинен працювати із, я не знаю, там, може, з дитячого садочку, чи як, да, взагалі, ось, на ваш погляд. На мій погляд, тому ми не дарма розробили такий курс «Безпечні кордони дитини». Тобто, статеве виховання, воно повинно починатися, як я вже сказала, ще з маличку. Да? Тобто, перші такі кроки треба робити батькам, а потім вже в педагогам, у дошкільному навчальному закладі, це вже в 3 рочки дитинка повинна, якщо ми зараз звернемось до батьків, то в 3 рочки батьки повинні правильно називати статеві органи своєї дитини. І чомусь ми кажемо завжди, це в нас ручка, да? Це в нас ножка, там волосики. А інтимні місця завжди батьки обходять і не називають, якся там називають піся, пісюн, да, і так далі. Хоча в 3 роки дитина правильно повинна називати, казати, це пеніс. Або це вагіна у дівчинки. І не соромитись цих слів. Спокійно говорити. Пані Ірино, а от справді, як ви думаєте, чому та освіта отримала таку прогалину? Ну, я маю на увазі, взагалі, це ж нормальна ситуація, коли все доступно, коли діти і дорослі люди знають і розуміють, і взагалі цим користуються, так? Тими знаннями, навичками, які повинні бути. У нас шкільна програма обходила завжди це питання. Був предмет, але він зазвичай був дуже поверхневим. І такі речі, які повинні би знати підлітки, вони не доходили взагалі до їхньої уяви, до їхнього сприйняття, тому що переважно цим займався класний керівник, в якого фаховість може бути зовсім не такою, яка повинна бути. І ота прогалина, вона залишилася, вона зараз так само і продовжується. Чи можемо ми ось цей предмет якимось чином додати до шкільної програми, наприклад, хоча б? Ви знаєте, зараз у нас у шкільних програмах деякі усього лиш теми є у курсі «Основи здоров'я» та «Біологія». І як завжди, тема фізіології, контрацепції, яка є у цих курсах, вона відводиться на самостійне опрацювання. А чому? Ну, ось так якось воно табойоване. Колись мені так довелось, я телефонувала одної директорки з школ міста Дніпра і запрошувала, щоб фахівці її школи пройшли навчання за нашим курсом. Вона сказала, у нашій школі з сексом все добре. Я запитала, скільки дітей у вас навчається в школі? Вона сказала,
сказала 950. Я кажу, ну це добре, що у вас сексом все добре. А діти ж вони ростуть, і їм треба відкрити правдиву інформацію. Тому так і відбувається. Дитина щось там прочитала у підручнику, сама прийшла. А потім подивилася в інтернеті, те, що чого не доставало. Так, не доставало, і вже у неї є якісь певні уявлення. Вона вважає, що це правильно. Але, на жаль, ось такі потім у нас курйозні випадки відбуваються. Ну, якщо ці курйозні випадки потім ще доводять до насильства, це дуже, ми цю тематику безпеки якби не повинні обминати. Тим зараз ось триває акція «16 днів проти насильства», да, коли це дуже важливий аспект, і сексуальне насильство, воно вкрай важливе зараз, і зачастіше воно відбувається родичами і в родині, де живе дитина. Да. Тобто, я зараз закінчу, вважаю, що саме такий факультативний курс повинен бути у наших закладах освіти. Не як скрізні у предметах там основи здоров'я та біологія, ще громадянська освіта, я знаю, ще трошечки там про права розповідається, але як самостійний такий факультативний курс. Можливо, навіть і не самостійний, а як додатковий предмет, який може бути в шкільній програмі навіть. Ну, чи розглядали ви такий варіант, щоб внести таку пропозицію, аби загалом в шкільній програмі можна було додати курс? Да, такий варіант зараз розглядався. Ось нещодавно я була на конференції 19-20 листопада у місті Київ. Цю конференцію проводив фонд ООН спільно з Міністерством освіти України, де розглядались питання саме комплексної сексуальної освіти. Тобто вже це питання виноситься на рівень міністерства, але, на жаль, дуже такими слабкими кроками це все йде, і у нашій державі це тема і на сьогодні стається дуже табуйовано. Якщо ми подивимося на Німеччину, Естонію, Фінляндію, особливо в Німеччині, вже існує інститут сексуальної педагогіки більше 65 років. І от такі предмети є, вони проводяться на постійній основі. Мені б дуже хотілося, щоб такі предмети були і у нас, в наших закладах освіти. Пані Ірино, ось ви принесли книжечки, можна подивитися так ближче, що це за книжечки? Я принесла такі книжечки «Бруно дорослішає» і «Мія дорослішає». Ага. Да. Тобто ці книжечки. Так, це чиє видання і хто... Це переклад на українську мову був зроблений, ці книжечки, це Моніка Пейтс, ось я їх раджу, вони такі дуже цікаві і вони для дітей молодшого шкільного віку, ці книжечки, саме в них вони дуже такі ілюстровані. Ілюстровані, надзвичайно дуже. Гарно зроблені. Да, гарно. Тут, можна навіть подивитися, хто авторка, педіатр, ендокринолог. Ну, насправді, це дуже добре, що є і медична освіта у авторки, і тут все розглядають. От бачите, якщо навіть тут є... Приклад, коли вчителька ось статеві органи розглядає, так, а діти можуть щось запитати. Запитати, ось, запитати. І такий інтерактивний такий варіант. Тобто для хлопчиків, як складається будова чоловічої системи, саме для цього віку, не більше. Да? Тобто, а якщо ми вже скажемо, є книжки, я принесла це для молодшого шкільного віку, а є книжка ще малечі про інтимні речі для більш маленьких дітей. Якщо ми подивимося такі книжечки, як я дорослішую, посібник для хлопців. От я про хлопців вже взяла ту книжку, так, а зараз вже посібник для дівчат, це вже для підліткового віку. Ну, так, це від 10 років. І ось, якщо ми розкриємо цю книжечку, ми бачимо розклад твого дорослішення. Що з тобою відбувається? 8 років, 9, 10, 10, 11, 12, 13 і вже до 16 з плюсом. Так?
Тобто, як саме відбувається цей процес статевого дозрівання? І що дуже корисно у цих книжечках, якщо у дівчаток трошки ще розповідається про хлопчиків, то у хлопчиків теж розповідається про дівчат, угу. Да, що у них відбувається перша менструація, що відбувається з дівчинкою. Тобто, ми ж коли обов'язково проводимо заняття, то ми заняття проводимо і для дівчат, і для хлопців. Тобто, щоб хлопці знали, які фізіологічні зміни відбуваються у дівчат, і дівчата повинні знати, що відбувається. Ну, я от, наприклад, подивіться, під запахи і особиста гігієна, от навіть дуже багато тут найрозповсюдженіших питань, які, можливо, не завжди дівчатка або хлопчики можуть запитати у своїх батьків. Тут стільки інформації цікаво, і вона дуже потрібна для усіх. Настільки доступно це все подано тут. Особлива гігієна дуже важлива у цьому віці підлітковому, у віці пубертату, коли гормони зашкалюють, як то кажуть. Так. Ну і ось, що у нас тут ще є, це ось такий теж дуже непоганий курс «Повага, любов, секс». Це те, що ви вже розробили, авторське видання. Ну і я трошки його погортаю, так, як тут. Ну, тут в чорно-білі варіанти. Тут є все теж. Налаштування на роботу, обговорення домашнього завдання і домашні завдання. Тут навіть посібник для пропрацювання. Ось як це виглядає. Ну. Ось це такий курс «Повага, любов, секс». Він вже впроваджується в Дніпропетровській області з 2018 року. Він був започаткований німецькою організацією GIZ спільно з департаментом освіти облдержадміністрації і зараз підтримується департаментом освіти облдержадміністрації. За цим курсом ми проводимо підготовку досвідчених тренерів з сексуальної освіти. Нами вже підготовлено більше, ніж 157 тренерів. Зараз ці тренери вже працюють в 105 закладах освіти Дніпропетровської області. І що дуже приємно, вже в 9 закладах освіти на Дніпропетровщині цей курс завдяки директорам, ті, які сучасні директора, да, впроваджено на постійній основі. Так, ну це, я вас вітаю, це вже перемога, пані Ірино. Це вже наша перемога. І будемо сподіватися, що ще більше інформації люди будуть отримувати з кожним вирощеним тренером, бо ви зробили для того, щоб вони були дуже багато. Це вже всього. Такий великий крок нам великий було крок, зроблено. Великий крок, так, і будемо чекати вас ще у нашій студії, тому що та інформація, яку ви даєте, вона надзвичайно цікава і корисна для усіх, для нас. І для дорослих, для дітей, для підлітків, для усіх. І треба більше знати про себе і про своє життя. Ну що ж, дуже раді були бачити вас сьогодні у нашій студії. А ми з вами зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.